Оце санітайзери, які ми отримали, маски, перчатки. Членкиня ДВК і водночас вчителька математики пані Вікторія демонструє арсенал засобів захисту від ковід. Усього достатньо, каже, усе прораховано. По 4 маски для кожного члена комісії, є навіть запас для тих, хто прийде на голосування без неї. 72 маски для членів дільничної виборчої комісії, 50 для виборців, 36 пар рукавичок. На цій дільниці вже отримали списки виборців. Бюлетені мають привезти завтра. Кабінки для голосування встановлені, скриньки готові. Перша та друга урни вони використовуються для виборців, які голосувають за місцем перебування. Решта урн предназначені для голосування в приміщенні саме дільниці. Є також окрема урна, яка для тих виборців, які мають підвищену температуру, тобто вони сюди окремо будуть кидати свої бюлетені. А от на сусідній дільниці робота ще кипить. Ось зводять кабінки для голосування. Давай поміряємо, не рішайся суперечити, якщо це принципіально. Ми зараз встановлюємо кабінки, ми зараз збираємо урни. Ми в п'ятницю у другій половині дня будемо встановлювати столи та стільці для роботи комісії. У школі номер 28 знаходяться одразу дві дільниці, кожна майже на 2000 виборців. Керівництво закладу обіцяє, завдяки розмітці та окремим входу та виходу, люди тісно не контактуватимуть, поверхні постійно дезінфікуватимуть. В нас відокремлені входи і виходи, вони передбачені у нас під час цього навчального процесу, тому це не є проблемою, і розмітка для виборців, які будуть приходити, чітко буде вказувати, куди заходити, куди виходити. Представники ДВК сподіваються, у другому турі підрахунок голосів пройде значно швидше та простіше. Бо, по-перше, бюлетенів менше, тому всього один бюлетень. Виборцям буде більш зрозуміло, як це працювати з бюлетенями. А наприкінці, коли члени дільничної комісії будуть підраховувати, також це займе менше часу. На це розраховують і працівники школи, адже у понеділок навчальний процес має розпочатися без затримок. Я думаю, що ми встигнемо після закінчення роботи комісії провести генеральне прибирання, і до 7-ї години ранку все буде проведено як слід. Нагадаємо, другий тур місцевих виборів відбудеться цієї неділі, 22 листопада. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.